український дискурс має спотворену рамку сприйняття кримських татар як корінного народу, починаючи від того, що радянські наративи весь час перетворювали кримських татар на загрозу, перетворювали кримських татар на злодіїв, перетворювали кримських татар на тих, хто неправомірно претендує на якісь привілеї в той момент, коли кримські татари просто хотіли відновлення своїх основних прав. І закінчуючи тим, що українська громадська думка хибує, коли вважає, що до 2014 року все було в порядку, все було дуже добре, а потім у 2014 році прийшли злі росіяни, які все зіпсували. До 2014 року життя кримських татар було сповнене утисків, сповнене несправедливості, сповнене загроз, які були в межах контрольованого Україною Криму.